Зупинись, юний художнику, і знай, що твоя країна зараз тебе потребує. Свій перший соціальний проєкт зі студентами я організувала ще в 2018 році, до того, як школа почалася, коли я викладала вільний курс комерційної ілюстрації в університеті імені Гончара в Дніпрі. Це було замовлення від парку, вони щось хотіли пов'язане з Лего, щось, щоб привернути увагу дітей і, якщо чесно, оновити найбільш стрьомну ділянку парка. Там вона така темна, знаєте, захалусна, там всякі негороші речі робилися в тій ділянці і там ніхто не ходив. Тож ми зробили будиночок Лего, парк і місто вклалися в те, щоб оновити ворота з того боку і місце наповнилось людьми, наповнилось світлом, і навіть там стали робити пікніки. Я коли побачила це, ви не уявляєте собі, це було неймовірно просто уявити, що там колись буде пікнік до того, як ми почали цей проєкт. Художник на піку свого розвитку – це людина дуже важлива, людина, яка творить культуру своєї країни і майбутнє своєї країни. Тож, мрійте наповну, але починайте скромно, потроху розширюючись на шляху до свого успіху.